Нова влада, нові правила. У Чернівцях продовжують роздавати керівні посади без проведення конкурсів. Директорами та начальниками стають члени політичної команди мера, його бізнес-партнери, друзі та одногрупники. Так, тепер за порядком у місті наглядатиме колишній керівник охорони фірми «Рома». Більше про те, як передвиборча обіцянка про прозорість стає мутною, дивіться далі у сюжеті. Начальник юридичного управління, керівник департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин, головний комунальник, очільниці управління охорони здоров'я та освіти, а ще директори водоканалу, спецкомунтрансу, міськшепу, Калинівського ринку. І це далеко не увесь список кадрових оновлень нової влади. Чи не усі ці люди є членами політсили «Єдина альтернатива», бізнес-партнерами, друзями чи одногрупниками мера Романа Клічука і були призначені на посади без конкурсу. Бачимо, що призначається людина по таких зв'язках, вузьких зв'язках. І це є недобре. Воно, в принципі, якщо це буде набирати систему, тобто якщо воно не буде мінятися, це можна говорити навіть про ознаки корупційності. Так, новим начальником управління порядку та контролю за благоустроєм став екс-директор з питань безпеки та контролю фірми «Рома» Віталій Колодрібський, який пропрацював у бізнесі Клічука 11 років. А два тижні тому неспроста став радником мера. Наскільки я пригадую, це з 5 травня радник з правових питань. І одразу з моменту, коли я став радником, я опікувався якраз дуже тісно з Сергієм Валерійовичем Обшанським, вивчав роботу цього управління і з працівниками, з усіма дивилися, вивчали, що треба зробити краще. У складі новоствореного управління буде дві інспекції з благоустрою та з паркування. Як конкретно планує покращувати контроль за цими сферами, пан Віталій не озвучив. Це те, щоб наше місто було вільне від корупції, від хабарництва, від зловживань, щоб все в місті було відкрито, прозоро. Обурені такими кадровими перестановками у місті депутати уже не раз нагадували про прозорість влади, яку перед виборами обіцяв чернівчанам Роман Клічук. Пане Романе, пора вже перейти на відкриті конкурси, залучати гарних фахівців, можливо, з інших міст, а не призначати виключно свого оточення і представників вашої команди. Я несу відповідальність за призначених осіб, байдуже в який спосіб я призначаю. Все одно я несу відповідальність. І, будь ласка, давайте не спекулювати, яким чином. Чи я конкурсну цю комісію створю, чи я призначу. Тотальне ігнорування конкурсів міською владою перешкоджає рівним можливостям людей щодо обіймання посад. Як результат, фахівці з досвідом залишаються поза увагою. Конкурсні засади говорять про те, що при прозорому відборі кандидатур можна вибрати людину, яка більш досвідчена, яка розбирається в справі, яка реально може показати результат. Мар'яна Кєбич, Максим Демко, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.